Всередину вхід заборонено, біоматеріал беруть просто неба. У лабораторному центрі кажуть, точно знають, подібна пересторога не зайва, бо саме тут, так би мовити, щодень дивляться в очі коронавірусу, що протягом року тримає в заручниках усю планету. Ми вирішили показати вам увесь процес тестування на COVID-19. Відкривайте рот. Ой, далеко залізли. Нормально. Прямо душу. До первой слезы. О. Не бойтесь, не бойтесь. Все. Ой. Точно, що до першої сльози. Кілька секунд і біоматеріал у пробірках. Далі зразки потрапляють у вірусологічну лабораторію. Звичайним людям сюди вхід суворо заборонений. Але спеціально для нас тут зробили виняток і показали серце лабораторії. Ви бачите амплифікаційна, ви бачите кімната для екстракції нуклеїнової кислоти. Дослідний процес триває в середньому 6 годин. Саме дослідження на коронавірус складається з декількох етапів. Відбір і обробка самих проб, виділення нуклеїнової кислоти. Тобто з тої проби виділяється нуклеїнова кислота, та, яка йде на дослідження в амплифікатор. Амплифікатор певний час обробляє оту нуклеїнову кислоту і видає нам результат. Сам амплифікатор, в даному випадку це роторджин, він може обробити за один раз 72 проби. Щодень тут опрацьовують близько 600 зразків з усієї області. Фактично, устаткування і персонал працює в режимі нон-стоп. Лабораторний центр – єдина в області державна установа, де тестують безкоштовно. Робочий день триває з пів дев'ятої, з 8:30. Ну і поки не переробимо всю роботу. Вірусологи кажуть, для того, аби зменшити навантаження на центр і збільшити потужність, банально не вистачає автоматичних станцій і амплифікаторів. Завідуюча каже, вартість одного апарату близько мільйона гривень. Утім, логічним було б, аби кожне велике місто області мало подібну лабораторію. Хотілося б, щоб відкрилися великі лабораторії. Велике місто Кам'янець, яке може, ну, мабуть, що може дозволити собі і трошки розгрузити південний регіон. Є місто Нітішин, який може розгрузити північний регіон. Тоді набагато легше буде. Щодо мого тестування, то результат я отримала ввечері того ж дня. Попри відсутність симптомів, зізнаюся, нервувала. Однак, на щастя, мій тест виявився негативним. Юлія Астафурова, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.